Слава героям. Ну, давайте, Влади, от установчо зараз ми пройдемося по найгарячішим точкам лінії фронту, як ви їх бачите станом на сьогодні. Сім ділянок фронту, як на мене, які по праву вважаються пеклом. Звісно, що найбільша медійна увага прикута боям, які відбуваються зараз на Курахівському та на Покровському напрямку. Ну, не випадково, адже це найбільша кількість бойових сутичок відбувається саме там. Але ще декілька ділянок фронту, які залишаються певною мірою залаштунками, але тим не менш має тенденції там ситуація в розвитку саме в напрямку до загострення. Південь Запорізької області. Декілька атак, причому дуже болючих для українських сил оборони. Я думаю, що найближчим часом інтенсивність ведення бойових дій на цій ділянці лише зростатиме. Бої в районі Чосяра, бої в районі Тарецька. На Куп'янському та Ліманському напрямку ворог так само не припиняє своїх спроб докорінно змінити лінію бойового зіткнення на цих ділянках фронту. Ну і, звісно, територія Курської області, там ворують запекли бойові сутички. Українська армія змушена маневрувати, проводити маневри на оборону. Ворог продовжує сунути і тиснути. І коли ми чуємо заяву про те, що Путін намагається вирішити проблему Курського плацдарму української сили оборони найближчим терміном, я думаю, що ті оглядачі, ті експерти абсолютно мають рацію. Надзвичайно молює Російська Федерація. Сам факт того, що на її суверенній території перебувають іноземні війська, і вона намагається цю проблему вирішити. Як швидко це вдасться зробити, питання на це відповідь на це питання знаходиться в площині ресурсів. Якщо нашим воїнам не буде бракувати ресурсів, то я не надто вірю, що навіть нинішні 50 тисяч угрупування російського війська зможуть докорінно змінити ситуацію на цій ділянці фронту найближчим часом. Якщо ж ресурсів нам буде бракувати, то відповідно ситуація там може докорінно змінитися. З одного боку, я абсолютно спокійно до того ставлюсь, бо очевидно, що ми на територію Курської області прийшли не на віки, але ми прийшли для того, щоб максимально позбавити ворога його військового потенціалу. Саме цим зараз і займаються наші передові загони там. Але, знову ж таки, питання ресурсів залишається надзвичайно актуальним. І навіть зараз, коли, здавалось би, ключовий фактор впливу на ситуацію на полі бою є погодний, тим не менше, фактор ресурсів залишається визначальним так само. Ну, от якщо говорити про Курську область, то кажуть, що диктатор Путін віддав наказ саме до дня інавгурації Дональда Трампа, до 20 січня, звільнити Курщину. Та і експерти кивають на те, що таким чином, щоб ще більший оптимізм для диктатора був в гіпотетичних перемовинах, котрі, можливо, хоче влаштувати Дональд Трамп, коли офіційно заступить на посаду президента Америки. Що ви думаєте, Влади? До біса Путіна з його мареннями, колись він мріяв про те, що зможе взяти під контроль Київ за 3 доби. І з ним зголошувалось чимало військових експертів, а також західних політичних лідерів. Але сталося не так, як гадалося Путіну, і українське військо понад 2 роки веде повномасштабну війну проти переважаючих сил ворога. І, в принципі, вся війна триває понад 10 років, від лютого 2014 року. І не надто успішно, як на мене, для російської окупаційної армії. В будь-якому разі фактор ресурсів залишається ключовим. Ну, а те, що там Путін собі надумав, чи то до інаугурації, чи то до інших якихось там визначних дат, він марить про те, що зможе реалізувати бодай частину своїх планів. В будь-якому разі, саме вправні дії української армії є визначальним чинником, який впливає на ситуацію. Але, знову ж таки, для того, щоб наші дії були вправними, нам потрібні ресурси. Якщо повертатися до вікопомної теми далекобою та дозволів на використання далекобійної зброї по стратегічним військовим об'єктам на РФській території, от станом на зараз цей дозвіл зберігає за собою визначальну роль у переламі ходу бойових дій, скажіть, будь ласка, і потенціал, як ви от думаєте, мені теж цікаво, до закінчення своєї каденції Байден буде спроможний надати такий дозвіл? Ми тут багато дискутуємо з різними абсолютно нашими гостями, в етері різні думки. От що думаєте ви?
В моєму фотоархіві є фотографії 2009 року, де на одній світлині я стою поруч з Джо Байденом, тоді він був віце-президентом Сполучених Штатів Америки, і він до нас приїжджав на базу Бозіл на території Республіки Косово. Тоді він вразив мене як політичний діяч своєю промовою, але після того були події 2014 року, та і нинішня президентська каденція насправді мене не вразила. Людина, який мав змогу докорінно вирішити російсько-українську війну на користь України, не скористався своїм шансом стати частиною великої історії. На превеликий жаль, він йде в небуття як президент, який завдав чимало шкоди, зокрема Україні. Як би це дивно не звучало, але його непослідовна, квола, часто густа і патентна позиція призвела до створення тих передумов, в яких нині перебуває Україна. Це сумно і це, безумовно, прикро. У будь-якому разі ми маємо розуміти, що останні пару місяців його каденції навряд чи докорінно змінять зовнішній політичний вектор Сполучених Штатів Америки. Не варто сподіватися на дива, бо якщо Байден прагнув буде зробити диво в цьому світі, він давно скористався цією можливістю. Але диво не сталося. І реал-політик, на превеликий жаль, продовжує панувати на планеті, коли наші західні партнери, зокрема, в першу чергу пікуються власними національними безпековими інтересами. Ну, а ми маємо об'єднуватися заради того, щоб перемогти ворога. І сподіватися на таку потужну, масштабну, дієву підтримку наших західних партнерів, що й не варто. В першу чергу, треба розраховувати на власні сили. Ну так, от ви знаєте, із огляду на такий акцент вашої відповіді на другу частину мого питання, відповідь на першу можна не давати. Так, і так все зрозуміло. На цьому спасибі, але я...